Учнів другого класу НВК номер 1 – черговий урок української. Але сьогодні він не зовсім звичний. Перейняти майстерність досвідченої вчительки завітали її молодші колеги зі шкіл Покровського відділу освіти. Тетяна Вебер переконана, вивчення української мови та правопису можна і потрібно робити цікавим. Ми будемо закріплювати тему, яку вже вивчили. Це буде тема речення, це урок з української мови. Родзинки, звичайно, будуть. Перше – це те, що наш клас працює з проєктом «Розумники». У нас будуть на інтерактивній дошці будуть завдання. Ну, родзинок буде багато. Будуть. Ну, може, не багато, але будуть. І вже з перших хвилин уроку вчителька усю увагу дітлахів концентрує на навчальному процесі та залучає їх до інтерактивів. Що ми з собою, діти, візьмемо на урок сьогодні? Будь ласка, Іра. Увагу. Увагу візьмемо ще. Розум. Розум ще. Охайність. Так, охайність. В постійному інтерактиві проходить відкритий урок і в опорній школі. Тема заняття – види тварин. І аби першачки легко засвоювали навчальний матеріал, вчителька вдається до професійних хитрощів. Пропонує дітям перевтілитись у певну тварину. До речі, в опорній школі такі відкриті уроки – звична справа. Тут навіть під час карантину досвідчені педагоги активно ділилися із молодими колегами професійними навичками на різноманітних майстер-класах. Сьогодні тут працює 100 вчителів. 50% з них лише нещодавно почали свою педагогічну кар'єру. Наша школа є опорною, і тому для того, щоб на певному рівні гідно представляти і місто, і нашу школу, ми запроваджуємо протягом навчального року різні способи і форми роботи з вчителями, як нашої школи, так і міста. Під час карантину в нас проходили майстер-класи, які проводили вчителі нашої школи, а також для вчителів всіх школ відвідували вони у нас, на базі нашої школи були тренінги. Такі навчання із залученням до процесу вчителів з інших навчальних закладів проходитимуть у всіх школах впродовж тижня. До речі, міська влада мотивує покровських педагогів до постійного розвитку та підвищення майстерності, зокрема і грошовими заохоченнями. Звичайно, вчителів, які досягли вершини педмайстерності, ми залюбки заохочуємо. Наприклад, конкурс «Вчитель року», переможці отримують грошові винагороди. Звичайно, з задоволенням приймають участь в таких конкурсах. Долучитися до процесу обміну досвідом може кожен бажаючий педагог Покровська. А ознайомитися з тематикою відкритого уроку та місцем проведення можна на офіційній сторінці Покровського відділу освіти.